Вітаю усіх, хто нас дивиться. Проблеми фінансування профтехосвіти Тернопільщини – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії гості, у двох студіях гості. У цій студії пан Олег Петльовий, він є голова первинної профспілкової організації, також старший майстер Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою і фізичною підготовкою, яке розташоване у Збаражі, так? Так. І Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. В іншій студії у нас пані Ганна Зварич, вона є заступником начальника управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Також пан Любомир Крупа, заступник голови обласної ради, кандидат історичних наук. Вітаю вас. Доброго вечора, Зінка. Отже, ця тема сьогодні виринула не випадково, адже під обласною державною адміністрацією і обласною радою сьогодні відбувся пікет власне працівників і студентів профтехосвіти Тернопільщини. Зокрема, йдеться про 17 закладів, так, профтехосвіти Тернопільщини, які з липня не отримують заробітної плати і стипендій. Питання таке, чому склалася така ситуація? Це коротко, будь ласка. Якщо можна, будь-хто, хто може. Якщо можна, тоді, пане Ігоре, дозвольте, оскільки представляю владу, зокрема органи місцевого самоврядування, то ми розуміємо, що фактично відбувається процес реформування закладів освіти. І, на жаль, було прийнято рішення десь у Верховній Раді, чи Кабінеті Міністрів, саме про те, що найбільш ефективне реформування може відбуватися за рахунок ненадання коштів. І 25 грудня 2015 року якраз процес прийняття в переддень саме Різдва, яке весь світ святкує, було прийнято, на наш погляд, дуже, можна прирівняти навіть до злочинного рішення про те, що всі заклади професійної освіти, вони передаються на обласний бюджет. Дуже багато саме якраз фракцій у Верховній Раді, які не голосували за даний бюджет, вони пропонували, щоб було перенесено, не вночі приймався, а все-таки обговорено, заслухані всі пропозиції. Була заслухана пропозиція Міністерства освіти, але ми пам'ятаємо цей режим, який був, і цей бюджет був прийнятий. Крім того, там такий дещо дисбаланс зразу був створений, тому що при кінцевих положеннях, і, зокрема, в 25-й і 27-й статті було наголошено бюджету про те, що крім того, що саме має відбуватися фінансування з обласного бюджету, також мало відбутися і розгляд пропозицій стосовно фінансування і передачі цих закладів професійно-технічної освіти на комунальну власність впродовж першого кварталу. На жаль, Кабінет міністрів цього не виконав. Більше того, ми бачимо, що дотепер це питання не врегульовано. Обласна рада, свого боку, і депутатський корпус весь зразу відреагували, тому що 4 січня 2016 року відбувалася сесія, на якій було зразу прийнято звернення до президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про те, що оце фінансування з обласного бюджету, яке мало відбуватися, є нелегітимне, і це фактично призведе до знищення професійно-технічних закладів не тільки в Тернопільській області, а взагалі в всіх областях України. Крім того, що ми розуміли, що саме якраз в нас є на даний час 24 навчальних заклади професійної освіти, але проблема є в 17. Тобто там відбувся розподіл, що також мало відбуватися фінансування з бюджетів міст обласного значення. В нас такі це є місто Тернопіль і також місто Кремінець, в якому знаходиться Кременецький професійний ліцей. На жаль, реакції відповідної не було. Навіть після того, після наших звернень, і це було не тільки Тернопільської обласної ради, інших обласних рад до Києва, депутати Верховної Ради відреагували і було прийнято рішення, і було прийнято зміни до бюджету про виділення додаткових коштів саме на фінансування професійної освіти. На жаль, президент це рішення заветував, і воно дотепер є не підписане. Тобто, зразу уточнюємо, так. Місцева влада, тобто йдеться про обласну раду, так, яка є відповідальною за фінансування. Ну, на неї поклали відповідальність. Так. Відповідальність зреагувала одразу. Так. Але, на жаль, на київському рівні, так, тобто, де вирішуються такі питання, бо на місцях
фінансування ми не можемо знайти. Це питання не було до кінця. Пане Ігор, ну тут в даному випадку ще таке уточнення, що ми зреагували в двох частинах. Ми зреагували тим, що були виділені 47 мільйонів саме на фінансування професійної освіти з обласного бюджету. І друге, це те, що було направлено відповідно. Вони мали бути виділені ці 47 мільйонів? Чи вони... ми змушені були виділити. Тобто ви змушені, так. Але вони не мали виділятися за новими цими змінами, так? Ні, якраз за новими змінами ми були змушені виділяти. А ми планували 47 мільйонів саме якраз використовувати на розвиток області, тому що це були кошти, які десь можна було перекрити якраз і соціальні питання. От, але саме оцю масу ми змушені були передати на фінансування професійної освіти. І ми усі розуміли, що обласний бюджет не може витримати цього навантаження, і було проплачено, саме виділено кошти до липня, з тим, щоб саме до липня, ми надіялися, як більше того, надіялися, що саме за підсумками першого кварталу буде прийняті адекватні рішення і пропозиції Кабінету міністрів, і все-таки буде бюджет переглянутий, і ми повернемося хоча би на фінансування загальноосвітніх дисциплін. Ми виходили з такими пропозиціями. На жаль, ну, бачите, ті події, які сьогодні відбулися, вони підтверджують те, що Київ не відреагував. На жаль, мусимо знову ж таки констатувати наступне, що тільки три області в такій ситуації, що не мають коштів для самостійного фінансування професійної освіти, інші області України, вони це фінансування проводять. Друга сторона, яка є неврегульованою, тому що ми фінансуємо, нам не можна проводити ні реорганізацій, ні, скажімо, якихось інших рухів стосовно професійної освіти. І також управлінського впливу ми абсолютно, як обласна рада, ми не маємо. Тобто ви позбавлені управлінського впливу? Позбавлені, абсолютно. Тобто з нас вимагається тільки кошти і все, більше нічого. Гаразд, дякую. Сам перед пана Олега Петлявого хочу послухати. Тобто ви з липня вже не отримуєте заробітної плати, так? І так, стипендії. Так, вже 4 місяці ми не отримуємо заробітної плати і стипендії. Мало того, у нас і нема проплати комунальних платежів. Буквально перед 1 вересня. Тобто у ваших приміщеннях холодно? Так, і холодно, я вам розкажу більше. 1 вересня... А електрика є? 1 вересня до нас прийшли з РЕМу, з РЕСу, і будуть відключати електрику. Ми почали писати гарантійні листи, ми почали звертатися до вищих ешелонів влади. Реакції не було ніякої. То добре, що наші діти через літній період заробили кошти на практиці, бо тому, що були в селищі міського типу Затока, і ми частину проплатили за електроенергію, тому що було підключення. З власних коштів. Так, з власних коштів. А на даний час ми зараз готуємо, з 1 вересня ми годуємо тільки 250 чоловік, курсантів. А контингент в нас в коледжі, рахуйте, 70% всієї України. У нас є діти з Луганська, у нас діти є з Донецька, з Херсона. І вони надіялися, так, на те, що в них буде відповідне забезпечення, бо вони вступали так, тому, на що це. Вони, це пілотний проект, це є державний навчальний заклад. Значить, мало бути 100% їх забезпечення, а вийшло, що нічого. Ви сьогодні, попрошу режисерів показати нам якраз разом з усіма іншими колегами з профтехосвіти, прийшли під обласну раду і адміністрацію вимагати цієї заробітної плати. Скажіть, чому саме сьогодні? Чому? Бо от ми знаємо, що були певні дії, зроблені і владою, і, напевне, вами, тому що ви зверталися і від імені власне профтехосвіти, як представник профспілкової організації. Але чому саме сьогодні вибрали цей нюанс? Якщо дозволите, то я відповім, оскільки організатором і ініціатором цієї акції була Тернопільська обласна рада профспілок і Асоціація закладів профтехосвіти області. По-перше, ми очікували, що от-от прийдуть кошти з Києва. Нам, бо обіцялося. Нам обіцялося, про те, що буде, до речі, що буде відповідна постанова Кабінету міністрів, про те, що буде стабілізаційна дотація, що декілька десятків мільйонів, майже до 40 мільйонів, будуть скеровані на виплату заробітної плати і стипендій в заклади профтехосвіти. Але
дні минали, тижні проходили, а позитивного результату не було. Людей просто накипіло. Тим паче ми маємо... Найголовніше, напевно, зараз холод був каталізатором того, що нема зарплати і нема тепла. Немає. Тому я ще дивувався навіть терпінню людей. Ми отримували сигнали, зокрема, і були письмові звернення і саме от з Ізбаража, були письмові звернення з-під Волочиська. В нас немає заробітної плати, в нас немає заробітної плати. Коли ми зверталися до офіційних органів і статистики, і Держказначейства, виявляється, у нас заборгованість по заробітній платі не фіксувалася. Ми отримували інформацію тільки от з таких джерел, як від первинних профспілкових організацій. Тобто як не фіксувалося? А не фіксувалося. Заборгованість статистично не облікована, і через казначейство вона не зафіксована. Тому Міністерство освіти і науки завжди заявляло, в Тернопільській області все гаразд, в Тернопільській області боргів по заробітній платі немає. Хвилинку. Зараз в мене запитання до пані Ганни і до пана Олега. Ви подавали інформацію, що у вас є заборгованість? Так, ми подавали інформацію, писалися листи. Коли саме? Тобто мене цікавлять дати? Одне – подати інформацію від первинної профспілкової організації трудового колективу, що є борг, а інше – подати бухгалтерську звітність про те, що там є заборгованість з виплати заробітної плати. А це подає профтехучилище чи це було від... чи управління освіти районні? Це було, подавали, заборгованість подавали на первинну профспілкову організацію, подавав я, так як голова профспілки. А на обласне управління освіти і подавав директор. Зрозуміло. Пані Ганно, тобто, от, бо ми зараз повинні з'ясувати, як так сталося, що не фіксувалася заборгованість. Управління освіти... Ми фіксували, вже, що є фіксували, що є заборгованість, але управління освіти не є розпорядником коштів, так? Воно здійснює управлінську і то так координуючу, можна сказати, діяльність закладів профтехосвіти. Ми подавали міністерство постійно, як подавав департамент фінансів, ми про це не знаємо. Тобто після того, як були змінені оце в бюджеті стаття, що йдеться про те, що... Стаття 27 закону України про державний бюджет. Тобто відтоді ви не маєте, ви не є розпорядником коштів, і ви не можете впливати. Ми ними ніколи не були. Я розумію, що ніколи не були. Заклади профтехосвіти фінансувалися з державного бюджету. Коли постало питання, що вони будуть фінансуватися із обласного бюджету, так як казав Любомир Левкович, кожного місяця, навіть два рази в місяць, ми зверталися в Міністерство освіти, в адміністрацію президента, в комітети Верховної Ради, кожен раз подавали сигнали про те, що щоб повернути фінансування закладів профтехосвіти з державного бюджету. Яка була реакція? Реакції не було жодної. Ну, була різна реакція, але потім прийшлося, що обласна рада все-таки профінансувала, як ви вже чули попередньо, до липня місяця. Але цікаво, от Міністерство освіти, вони хоча б відписку давали, тобто якусь формальну... Вони брали дані із казначейства, і в них нас не було показано заборгованості. А там нуль. Угу. Ну, от погано, що ми без цієї наперед така... ситуації не прорахували, і нам невідомо, чому в казначействі не було прораховано. А ви сьогодні, якщо ви слухали виступ одного з директорів протихучилищ, їм забороняли це робити, оскільки говорили, хто що... Хто забороняв? Я не знаю, хто їм забороняв, тому що я... Ну, треба питати вже безпосередньо директора про те, що їм радили, скажімо так, цього не показувати, оскільки це може бути і штрафні санкції безпосередньо на адміністрацію, і на керівника цього закладу. Так, пан Любомир Кропа. В даному випадку я абсолютно підтримую Андрія Володимировича присяжного в тому, що ну, тобто їх не заставляли, щоб зараз не сталося враження, що десь обласна рада, так, десь управління освіти, але тобто, їх заставили обставини не реєструвати, оскільки реєстрація заборгованості призводить до того, що на установу накладаються штрафні санкції. Ага, зрозуміло. Тобто якщо він показав, що в нього є заборгованість, він не винен? Так. Він ще мусить заплатити там мінімум 20 тисяч. І потім які гроші би прийшли, з тих грошей мав би заплатити штрафні санкції. Так, абсолютно правильно. Відповідальність несе керівник. Тобто, якщо він показує, декларує заборгованість, показує нарахування зарплати, але немає виплати зарплати, то відповідно на це накладається штрафні санкції. Гаразд, але якщо він не відповідає за фінансування, то чому він повинен нести відповідальність
за те, що в нього є заборгованість. От поясніть, будь ласка, і нашим глядачам. Пояснюю. Чистої води юридичний формалізм. Оскільки сьогодні заборгованість виплати заробітної плати є безпосередньо перед працівником закладу профтехосвіти. Для нього роботодавцем є керівник цього закладу, директор. І якщо звертається людина навіть в судові органи для того, щоб поновити свої порушені права в сфері оплати праці, відповідальний буде саме директор, бо він є роботодавцем. То, що це є державний навчальний заклад, який не займається підприємницькою, комерційною діяльністю, не заробляє грошей, він повністю залежить від бюджетного фінансування, це вже питання другорядне. Хоча я знаю, що наші органи управління Держпраці, як правило, підходить до цього досить розумно і виважено, і не штрафує людей за такі речі, бо розуміють, що вони не винні. Але в цілому формальні підстави для таких штрафних санкцій є. Гаразд. А чи можна це якимось чином змінити? Бо, бачите, виходить, що ну, в Києві не до кінця розуміли ситуацію, тому що якби не було повністю інформації і картини про те, чи є в нас заборгованість, чи нема. Незважаючи на те, що от ви кажете, що ну, практично щомісяця подавали цю інформацію. Справа в тому, що це не тільки стосується закладів профтехосвіти. Ми в попередні роки мали борги по заробітній платі на нашому державному підприємстві, обласне підприємство «Тернопіль-Облавтодор». Їм не платила служба автомобільних доріг за виконані ремонтно-будівельні роботи по утриманню доріг. Але борг по зарплаті був. І штрафні санкції. Штрафні санкції теж не нараховувалися. Керівників тільки попереджували, але в даному випадку вступають інші механізми. Є сплата єдиного соціального внеску. А там немає вже жодних людських факторів. Там тільки ну, ти показав, що заробітна плата нарахована, ти повинен сплатити відразу єдиний соціальний внесок. Якщо він не сплачений, вступає автоматично в тому системі комп'ютерній механізм нарахування штрафних санкцій. І потім виникає таким чином, що сама заборгованість по єдиному соціальному внеску є меншою, ніж штрафні санкції. Ну, це парадокс. Ми тоді робимо державні підприємства і в даному випадку, скажімо, училища. Ми теж в якійсь мірі зводимо до штрафних санкцій, якщо б вони повідомляли про те, що є в них заборгованість. Але я не хотів би, щоб ми зараз вдавалися саме в цю площину. Я розумію, зараз. Але відповідальність перед дуже бюджетом, важливо. Перед пенсійним фондом чи по сплаті єдиного соціального внеску, в нас є цілком чітка і ясна картина. Порушення трудових прав найманих працівників. Людина, яка наймається на роботу, яка виконує свої функціональні обов'язки, вона повинна отримати винагороду за свою працю. Причому затримка виплаті заробітної плати законодавець дозволяє тільки 7 днів. От, тобто, якщо є колективний договір, де визначені терміни виплати авансу і заробітної плати, бо воно виплачується 2 рази у місяць, можна прострочити тільки це на 7 днів. А тут йдеться про 3 місяці, навіть понад 3 місяці. А тут йдеться про 3 місяці. І я повертаючись... Навіть понад 3 місяці, бо вже мав би бути аванс у жовтні, так? Так, пане Ігоре, от коли Любомир Лавч ж говорив про причини того, чому воно так сталося. Коли був прийнятий закон про державний бюджет, і зненацька, це чисто було зненацька, ніхто нікого не повідомляв. Це ж не було, що попередили за місяців два, що ми будемо такі дії вчиняти. Раз, нате вам, місцеві органи самоврядування, фінансуйте заклади профтехосвіти. А ми на загальному центральному київському рівні провели збори закладів профтехосвіти. Були великі збори, 1500 чоловік. Двічі проводили акції протесту в місті Києві. Як згадував Любомир Левкович, домоглися того, що Верховна Рада проголосувала про виділення 2 мільярдів гривень. Президент заветував, хтось йому там радив. Являється центр прийняття рішень не в Верховній Раді, не в Кабінеті міністрів, а в адміністрації президента. Ми пропонували, так, система потребує реформування. Давайте ми визначимо. Причому разом з роботодавцями, наголошую, в нас є трикутник, влада профспілки роботодавців, разом з роботодавцями визначаємо 2016 рік – це рік напрацювання механізмів і їх адаптації по реформуванню. Сам ми реформування проводимо протягом 3 років – 16 і 18 роки. Але в 16 році ми призупиняємо дію статті 27. Ми фінансуємо ще заклади профтехосвіти з державного бюджету. Дайте можливість органам місцевого самоврядування до цього підготуватися. Іде інша точка зору. Ми органам місцевого самоврядування дали податкову базу для наповнення бюджетів. Але їхні фінансові доходи з їхніми фінансовими витратами не співрозмірні. Витрат значно більше, ніж дохідна частина місцевих бюджетів. І тому такий розрив вийшов. І тому така колізія. А сталося. Тим паче, враховуючи економічний потенціал нашої рідної Тернопільської області, Любомир Левкович звертав увагу на те, що тільки 3 області мають таку заборгованість. Одеська, Херсонська і Хмельницька. Але в значно менших обсягах, ніж Тернопільська. Тому в даному випадку треба прислухатися до думки соціальних партнерів і діяти виважено. Тобто йдеться про те, що Кабінет міністрів не мав глобальної проблеми,
І не йдеться про в межах держави про супервеликі кошти. І це можна було вирішити заздалегідь. Пане Ігоре, якщо ще дозволити, якраз якщо ми говоримо про фінансову сторону, то ми зараз розуміємо, що в державі відбувається дуже активно процеси децентралізації, і ми так розуміємо, що в Кабінеті міністрів вирішили, що саме якраз місцевого обласного значення об'єднані територіальні громади мають значні кошти. І дійсно ми бачимо, що справді міста обласного значення, територіальні громади на даний час вони мають резерви, які витрачають. Але, з іншої сторони, якщо навіть брати Тернопільську область, то ми розуміємо і міську раду, міських депутатів в тому, що в місті Тернополі вчаться 23% тільки дітей міста Тернополя. І вони ставлять запитання, а чому на потреби міста, чому платники податків міста мають платити за навчання дітей з інших регіонів. Ми, звичайно, пояснюємо, це є наші діти. Але тут втручається саме раз вже і фінансові питання. І міста теж не готові фінансувати, хоча вони мають ресурс, тому що ніякого управлінського механізму впливу на будь-які прийняття рішень вони не мають. І в даному випадку ми сподіваємося, що саме бюджет уже 17-го року він буде виважений, хоча ми бачимо за тими проектами, які зараз є на 17-й рік, він говорить про те, що Кабінет міністрів бере, держава на себе бере фінансування саме загальноосвітнього компоненту і педагогічних загальноосвітнього компоненту, педагогічні працівники і педагогічних працівників, а саме якраз весь технічний персонал має фінансуватися з обласного бюджету. Тобто, чи з місцевого бюджету. Ми бачимо, що 17-й рік також готує для нас певні сюрпризи, і ми тут закликаємо і вже тепер, і профспілку реагувати, впливати, щоб у нас не повторилося 25 грудня 2015 року у 16-му році. Тарас, зараз хочу попросити режисерів, щоб вони нам дали відеоматеріал, де, пане Олеже, ваші колеги говорять про ті проблеми, з якими вони на даний момент стикнулися. І під час акції пікету під обласною радою і адміністрацією. Сьогодні ми приїхали, дійсно, у нас крикнули, ми приїхали сьогодні вимагати оту стипендію, щоб діточкам виплатили і заробітну плату. І біль у нас така, що у нас забрали ці гроші за престижність. У нас на території нашого селища є професійний, перепрошую, військовий ліцей, який отримує 30% за престижність. Ну хіба в нас виявилася на війна? Хіба військовий зараз став престижніший, ніж професійно-технічно? Мені дійсно реально стидно, що я банкір, що я вчила, закінчила вищу освіту і зараз ми лишилися без нічого. Я заставляю свого чоловіка їхати дійсно в країну-агресор, щоб заробити гроші, щоб купити хліба. Яка ваша зарплата? У мене була зарплата 2100. Прошу дуже. А зараз ми взагалі не маємо. Не можемо сказати, тому що тарифікація не пройшла. Якщо знімуть нас ці надбавки, ну залишиться, от якщо ставка 1400, залишиться основна ставка 1400 гривень. І от діти мене запитують, чи варто вчитися вищу, взагалі вищу освіту здобувати? Не варто. Чого? Поїхати за кордон в Росію ту саму, дійсно поприбирати, помити, отримати $1000 США. І я знаю, що я зробила обмін і маю гроші. Бачимо, що прийняли закон про те, що ніби до нового року ми маємо фінансуватися з обласного бюджету, а з нового року хочуть нас всіх перекинути на місцеві. У нас зараз є Коропецька громада. Ну, ми знаємо, якщо селище і на селищі немає ніякого виробництва, звідки це селище має? Поки що ми дотаційні. Наскільки я знаю, ходила і депутат селищної ради, ходила на тепер на на зібрання свого роду. Прийшло 100 тисяч гривень дотацій, тобто допомоги від держави. В ту дотацію входять всі школи сільські, там теж 500 дітей, вчителів багато, далі входять садочки, ну всі державні установи. Якщо нас туди ще відправлять, ми не маємо права. Тому що у нас кожного місяця ми 150 тисяч гривень йде фінансування. Якщо би порахувати заробітну плату викладачів всього персоналу і студентів, не знаю. Нас просто-напросто треба з 1 січня закрити. Сьогодні я така сама жебрачка, як і ті всі, що тут є. З липня місяця наші учні не одержують стипендії, а ми не одержуємо зарплати. Діти не мають за що харчуватися, вони проживають фактично на ті гроші, ну і за нашими спинами, крім наших учнів, ще є наші сім'ї. Ми не маємо за що жити, ми вимагаємо від держави не збільшувати нам зарплату, а повернути суто зароблене. І більше нічого.
запропонувати. А щодо оцих надбавок до престижності? Надбавки за престижність – це вже зовсім сміх. Ми мали раніше 20%, а тепер маємо 1%. Я зовсім можу від них відмовитися. Мені їх не потрібно, бо це просто смішно. Щоб сьогодні 1% дати і на то. Наші учні пішли, у нас було 5 дітей-сиріт, випускників, вони закінчили наш заклад і не одержали ніякої допомоги. Як тим дітям почати жити? За що? Вони не мають абсолютно, вони не мають тата, мами, і держава для них є ворог. Самі настоячі. Сьогодні наше руське училище практично вже заборговано 1 мільйон гривень. До кінця фінансового року. Ясно, як ви бачите от результат цього заходу? Я думаю, що цей захід ще раз загострить увагу. Найголовніше, чого ми досягли, це ми змогли загострити увагу перших керівників області. І зрозуміла річ, треба спокійно зараз виробити шляхи, як вийти з цієї складної ситуації. Весь парадокс у тому і найбільше складність, що депутати обласної ради не запланували взагалі жодної гривні на фінансування на друге півріччя цього року. Ясно. Які ваші вимоги і дії далі? Значить, щоб ви розуміли. По-перше, керівництво області повинно сказати, скільки потрібно професійно-технічних навчальних закладах. Я борюсь за вирішення вашого питання. Друге питання, потрібно сказати, які спеціалісти потрібні. І третє, ми хочемо, щоб безплатно ніхто працювати сьогодні не буде. Треба, щоб виплачували ритмічно, систематично заробітну плату. Так, гадаю, що можна відкоментувати просто певні питання. І тут я вже бачу певну реакцію в іншій студії. І пані Ганна реагувала, і пан Любомир. Будь ласка, пані Ганно. Ну, йшлося тут, звичайно, не виплата заробітної плати. Йшлося про таку ще одну річ – надбавка за престижність. І йшлося про те, що сьогодні, ну, я так розумію, окремі керівники, можливо, не всі з цим погоджуються, профтехучилищ, а вони вважають, що сьогодні можна визначити, тобто пріоритети, як ці заклади повинні функціонувати, як фінансуватися, яка їх має бути кількість і які спеціальності потрібні. Так. Ну, перш ніж системно так говорити про ці речі, то я все-таки не хотіла б, я розумію, біль людей, люди збунтовані, розчаровані, і навіть коли виходив сьогодні на емоціях, навіть коли виходив сьогодні голова обласної ради, голова адміністрації, ну, я була теж присутня, знаєте, люди навіть не реагували на його вітання. Це теж можна розуміти людей, тобто ми розуміємо людей, але теж я не хотіла би, щоб людей вводили в оману. Так, на території Коробця є школа-інтернат з посиленою військовою підготовкою. Немає там 30% престижності. За престижність там платять 20%. Так, як є згідно положення. Від одного, положення каже, від одного до 20. Тому не треба ще більше накручувати людей і говорити неправду в ефір. Коробці в школі-інтернаті працівники отримують за престижність 20%. Так, нами, управлінням освіти, було дано лист. Як пропозицію, оскільки все-таки коштів на виплату зарплати немає, протарифікувати 1%. Але це не означає, що ми їм зняли. Тарифікацію нарахування робить кожен навчальний заклад, кожен бухгалтер і директор підписує. Ви це зробили для того, щоб зекономити оті кошти, які були виділені з бюджету? Не зекономити, а просто, щоб, ну, щоб хоч були якісь кошти. Так? Зменшити. Тому це була як пропозиція, а вже на розгляд тарифікуємо 5, 10, 20, але не 30, так як сказала тільки що працівник закладу. Я думаю, працівник цього закладу Коропецького, швидше всього, що вона помилилася, бо дійсно 30% надбавка не передбачена, максимум 20%, і в свій час, коли вона вводилася у 2011 році, вона була стабільною.
було чітко написано 20%, ні більше, ні менше. А потім зробили план. Навіть не від одного, можна і від нуля. Але погодьтеся, 1%, якщо навіть тарифікується, 1%. Пані сказала, що в неї посадовий оклад 1400 гривень. 1% – це 14 гривень. Ну це дійсно насмішка. Пане Олеже, а ви як тарифікуєте? Ну, як у вас тарифікується, точніше? Тож так само, 1%. 1%? 1%, так. І не більше, ні менше. Пане Ігор, якщо дозволите, саме справді та ситуація, яка склалася, вона є дуже неприємною. І кожен, ми педагоги, всі тут, і розуміємо, що 4 місяці не отримувати зарплату, при тому, що кожен має десь і свої потреби, і комунальні потреби, і фізіологічні потреби, і діти до школи йдуть, чи на навчання, чи на роботу. А ну, окрім нас... того, що в нашій країні так стається, тому чому уривається терпець? Бо я там ходив, спілкувався з людьми, і вони кажуть, а чому постійно все зводиться до педагогів? Які готують фахівців для країни? На жаль, зводиться не тільки до педагогів, нас зводиться і взагалі до соціальної сфери. Але я вже сьогодні прозвучало від пана директора з Шумська і також з Підлочиського ліцею. Так, це проблема є педагогів, взагалі працівників професійно-технічних навчальних закладів, але тут дуже важливо враховувати також і проблему соціальну – це діти. Ми повинні розуміти, що в наших училищах вчаться діти з малозабезпечених сімей. І дуже часто, що ці кошти, які отримують ця стипендія, це є єдиний прибуток, ці матеріальні живі гроші, які приходять в сім'ю. Найбільш складніше це є, перепрошую, саме якраз ситуація з сиротами, тому що вони в даному випадку є повністю на державному забезпеченні. Держава тут не передбачила абсолютно ніяких механізмів чи субвенції, чи додаткових ресурсів державних, які би могли гарантувати ті права дитини-сироти. Друга сторона, що знову ж таки приводить до нашої ситуація, яка є, це можна говорити про системну кризу професійно-технічної освіти, яка не є виключно тільки за рахунок мережі і діяльності професійно-технічних навчальних закладів. 1 червня 2016 року у Києві відбувалися в Верховній Раді парламентські слухання з питань саме якраз фінансування професійно-технічних і взагалі проблем професійно-технічних навчальних закладів, де я мав честь виступати, і ми саме наголошували на тому, що за офіційними даними Міністерства Кабміну, в нас 60% економіки є в тіні. Тобто ті діти, які закінчують наші навчальні заклади, професійно-технічні навчальні заклади, вони фізично, легально не можуть влаштуватися. Сьогодні також піднімалося питання і про мобілізацію, і про те, службу дітей після навчання в Збройних силах України. Але ми розуміємо, що зараз комплекс проблем професійно-технічної освіти треба вирішувати глобально, комплексно. І це не має бути завдання області, тому що, наприклад, в Шепетівці є навчальні заклади, які готує фактично для половини України колійовців. Це є, хіба має бути проблема саме їхньої громади? Ні, це є загальнодержавна громада. Тобто держава має визначити ті пріоритети, які ми маємо поставити перед собою. Сьогодні було згадано... Одразу хочу вам поставити запитання. Так. А чи тоді, коли ви сказали, що підготовка справді фахівців, вона не стосується тільки окремої громади, то чи є доречним говорити про те, що саме якась окрема громада має готувати фахівців для цієї України? Ну, чи все ж таки залишити на державному фінансуванні? Отже, в даному випадку ми повинні розуміти, що будь-яка реформа, вона вимагає не скорочення коштів, а навпаки додаткових коштів. Тому що якщо зараз говорити про конкурентного випускника училища, чи, скажімо, слюсара, чи тракториста, чи іншого, зараз жодне училище не має сучасного комбайна, не має сучасного трактора. Ми розуміємо, що зараз технології йдуть вперед, і саме професійність цього випускника залежить від матеріально-технічної бази навчального закладу. Ми констатуємо так, що в нас є ряд професійних закладів, де є відповідальні керівники, і вони намагалися акумулювати кошти тих спецфондів саме на покращення матеріально-технічної бази.
Зараз, на жаль, це знімається. Тобто вони, от так як ми бачимо в збаражі, пан Олег вже говорив, що спецфонд, який вони могли використовувати на покращення матеріально-технічної бази, оскільки там є пілотний проєкт, це вчаться діти з 10 областей України. І саме говорити вже про плац, говорити про навчальну зброю, якою вони можуть користуватися, і так далі, вони зараз це просто дають на електроенергію і на комунальні послуги. Тобто тут потрібні дуже глибокі зміни, і ми бачимо перші такі ластівки з боку міністра Лілії Гриневич, справді прогресивні в тому, що вони вже визначили три спеціальності, які будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету. Вони анонсують те, що саме загальноосвітній компонент буде фінансуватися з загальнодержавного бюджету. Тобто ми також будемо виходити з пропозиціями, що все-таки ті громади, які створені, і, зокрема, у них йде ПДФО в тих навчальних закладах і мало би залишатися в громадах, ми будемо просити, щоб вони принаймні не давали на обласний бюджет, але передавали, ну, згідно чинного законодавства, ті кошти, щоб вони поверталися в наші училища і вони могли їх використовувати на свій розвиток. Тобто йдеться хоча б про часткове фінансування? Так, ми повинні розуміти, що в нас є психологічний дисбаланс і таке нерозуміння, тому що 70% дітей, зокрема в Тернопільській області, поступають у вищі навчальні заклади. Тільки 30% йдуть у професійно-технічні заклади. І ця статистика є приблизна і по цілій Україні. Коли в Німеччині абсолютно протилежно навпаки. 72 є в робітничій спеціальності, 28 є на вищі навчальні заклади. Тобто ми повинні ще і ментально змінюватися. Але це потрібний час, потрібні фінанси, потрібне розуміння. Більше того, на жаль, мусимо констатувати, що за 25 років у нас не відбулося тих кроків, які би призводили до покращення матеріально-технічної бази. Останній раз, коли так активно держава дала кошти в професійні заклади, це в 2014 році. Дійсно, це було виділено, вони провели масу робіт по енергозбереженню, по закупівлі нового обладнання, повідкривали нові лабораторії. І це дає поштовх до розвитку саме професійної освіти. Друга складова. Ми зараз боремося дуже активно, і в Верховній Раді, зокрема, такі прогресивні фракції борються за те, щоб професійно-технічні навчальні заклади мали змогу заробляти самі на себе. Тому що це є виробництво, це є майстри, це є студенти. Ми розуміємо, що це, можливо, якість цього виробу є недостатньою. Але з другої сторони, українська приказка, на кожен товар є всі покупець. Ми маємо масу училищ, які зараз працювали і шили масхалати для наших військових. Тобто ми можемо, принаймні, такі примітивні, які не потребують речі, які не потребують високої кваліфікації, такі як масхалати, такі як, загороджувальні сітки для БТРів і так далі, робити. Тобто певні держзамовлення. Так. І держава мала би не на приватні заклади. Так. Училище і таким абсолютно чином абсолютно вирішувати правильно проблему з їхнім фінансуванням. Так, пане. Отут одразу хочеться почути реакцію пана Олега. Ну, Любомир Левкович в деякій мірі він правий, але це питання не закриє 100% фінансування. Ну, як часткове. Бачите, так. Пан Любомир вже сказав, що часткове... йдеться про те, щоб частину з державного бюджету фінансування частину йшло. Обласний, так. Певні спеціальності, загальноосвітні напрямки, і частину з місцевих громад, частину обласного бюджету, і частину ви би заробляли. Тобто різні джерела давали би більшу стабільність, ніж з одного джерела залежність. Так, ми зараз так і робимо, я вибачаюся. Так і робимо, тому що у нас, ви знаєте, у нас є 24 гектари поля, де діти його обробляють, де діти збирають, де діти з цього харчуються. Тобто за рахунок того ви їх харчуєте? Так, за рахунок того і харчуємо, і за рахунок волонтерів. Розумієте? Але виходить, що ми з цих і грошей, і з цієї практики ще й платимо тепер за світло, а тепер от вже сезон опалювальний підійшов. Треба 35 тисяч тільки проплатити за те, щоб нас підключили до газу. Де їх взяти? А ми ще харчуємо, вже 2 місяці харчуємо дітей. А мало, небагато, це десь порядка 45-50 тисяч в місяць. Мені здається, що пропозиція щодо такого перехресного фінансування закладів профтехосвіти буде нагадувати, що у самі бюджетів дитина голодна.
Має бути чітко визначено, хто фінансує заклади профтехосвіти, помимо того, що вони здатні самі заробляти свої спецкошти. Чи це буде обласний бюджет, але з відповідним рівнем фінансування? Тому що, приймаючи рішення ще 25 грудня 2015 року, Верховна Рада порушила статтю 143 Конституції України. Виявляється, їм це можна робити. А вона говорить про те, якщо органи державної влади центральної приймають рішення, які тягнуть за собою додаткові фінансові втрати органів місцевого самоврядування, центральні органи влади повинні ці кошти дати на місцевий рівень. Цього не було зроблено. Однозначно. Тому ми повинні розуміти і те, що сьогодні заклади профтехосвіти і дають середню загальну освіту. А це вже гарантовано Конституцією. І давайте профінансуйте принаймні ту частину, яка стосується цього сектору. Ну, а пан Дубір сказав, що ніби про це йдеться зараз. Воно ніби про це йдеться. Ще раз наголошую на тому, що я таки зрозумів одне. Скільки ми не ведемо переговорів на центральному рівні з Кабінетом міністрів і з депутатськими фракціями Верховної Ради? Я розумію, що центр прийняття рішень не там. Тому що депутати Верховної Ради – це є солдати, яким сказали, ти голосуєш тут за, тут проти, в залежності від фракційної точки зору колегіальної. А Кабінет міністрів, як їм сказали, з адміністрації президента. От і все. Рішення приймається, власне, на мій суб'єктивний погляд, в адміністрації президента. Не дарма він заветував. Вже закон Верховної Ради України, а подолати його вето, набрати 300 голосів – це вже надто складно. Але ніхто не задумається, що за тим стоять люди і діти. Люди і діти. І їхні долі, і їхні сім'ї. Пане Андрію, ви згадали владу. Треба сказати, що сьогодні до представників профтехосвіти вийшли представники влади. І ті, які сьогодні у нас в студії, пан Любомир Крупа і пані Ганна Зварич, також були очільники обласної ради, обласної державної адміністрації. І вони говорили про те, що буквально, так я розумію, десь от вчора, сьогодні вони спілкувалися теж з Києвом, з різними верхами, так би мовити. І там було обіцяно, що щось буде вирішуватися. От я пропоную зараз послухати власне представників влади, і також від пана Степана Барни є також певне зауваження, яке стосується профтехучилищ. Ну, на жаль, нас нема так багато представників профтехучилищ. Є тільки пан Олег, але я попрошу його уважно послухати це прохання. Ви, напевно, його чули, і як можна буде його відкоментувати. Будь ласка. Ми з головою обласної адміністрації були позавчора в Києві і в Кабміні піднімали це питання. Я думаю, що це питання в скорому часі буде вирішене. А сьогодні, послухайте мене, я сьогодні пропоную, щоб зараз від вас були офіційно висунуті вимоги з підписами, для того, щоб ми могли звернутися в Київ. Я готов вам допомогти, якщо ви спільно з керівниками училищ будете допомагати мені. 200 поварів для 44-ї бригади, 300 водіїв, і ми повністю домовляємося про співпрацю. Значить, колеги, я отримав доручення, копію доручення. Давайте я отримав копію доручення. Ми передбачимо, будемо шукати можливість знайти з місцевих бюджетів кошти. І в тому числі, я ще раз скажу, от в мене лист, де відповідно до якого є доручення Міністерству освіти, Міністерству фінансів забезпечити вирішення цього питання. Ну, перший пункт. Це те, що влада звертається до Кабінету міністрів, наскільки розумію, не тільки до Кабінету міністрів, і говорить про цю проблему. Там їй обіцяють її вирішити, але затягують. Ну, не знаю. Так ми от почули тільки що. Друге питання, що теж парадоксально... Першого питання після пана Олега візьму слово. Друге питання, парадоксальна ситуація, якщо ми вчимо поварів, а водночас цих поварів не можна знайти для 44-ї бригади, яка дислокується в Тернополі. Тобто, професія, так би мовити, не зовсім військова,
От. Але вона дуже потрібна для війська. Ну і йдеться також про водіїв. Я на це питання ще хотів дати на акцію. Степану Степановичу, тому що я вам скажу так. Зараз в мене на теперішній час 250 курсантів, які вдягнули форму. З них 30 поварів, 30 трактористів. Це, вірніше, не так. На першому курсі 30 поварів, 30 трактористів, 30 слюсарів. Другий курс однозначно. 30, і ще плюс додається 30 чоловік операторів комп'ютерного набору і обробки інформації. Є держзамовлення на 150 чоловік тільки від одних пограничних військ з Львівської пограничної з Львівської границі. Ну, воно є, діти хочуть. І по закінченні третього курсу я впевнений. Ну, хай там буде не 100 чоловік цілий курс, ну, хай піде 70. 70 чоловік піде на контракт. Тобто вони підуть по держзамовленні? Так, підуть по тому держзамовленні на ЦВО. Ну, дивіться, 44-та бригада, вона просто нас недавно створила, бо ми маємо, ну, таку ситуацію, війна, так? І вона нас з'явилася. Спочатку її зруйнували, тепер вона нас відновилася, і це, на мій погляд, добре. Але водночас, ну, парадоксальна все ж таки ситуація, то вже і до пані Ганни питання, чи ми можемо десь ну, цих людей зарезервувати з інших училищ, профтехучилищ, які, так би мовити, більш мирного спрямування готують фахівців, бо оце спеціалізоване училище, так? Я спілкувався там з директорами профтехучилищ, вони говорили про те, зокрема пан Федіркут, що вони готують ну, мирні напрямки в них. І вони не можуть примусити своїх студентів йти у військо бути поваром. Бо, наскільки я розумію, там навіть та заробітна плата для них не є настільки заманливою. Професія поваря дуже затребувана, наскільки я розумію, на ринку. І людина може собі заробити в мирному житті навіть більше, ніж 7 тисяч. І, напевно, тому вони не йдуть у військо. Але чи ми можемо це забезпечити? Бо насправді ця потреба, я пам'ятаю, що ми були і на колегії ще в літі, ця потреба вже дуже давно стоїть, і не йдеться про якісь суто військові професії, йдеться про поварів і водіїв. І, напевне, пан Степан, ну, це, так мовити, в нього вже клич, який він вже не знає, як вирішити, тому він звернувся, це навіть під час акції, до представників профтехосвіти. Ну, звичайно, що теж скептично сторони людей, присутніх на акції, було це звернення сприйнято. Тому що якось сьогодні люди прийшли під обласну раду, під обласну адміністрацію вимагати зароблених коштів. Тобто не можна торгуватися, як вони сказали. Але для голови адміністрації це дійсно біль. І він хоче для добра України, для цілої області, це не для тільки про голову адміністрації. Ну, він як представник, так? І він не один раз уже це говорить. І коли ми сьогодні говоримо, в 2016 році 3,5 тисячі було випускників закладів профтехосвіти. На військову службу, тобто служити в армію, пішло тільки 40 осіб. Так? А тут йдеться про спеціальності, де ну, не є чисто військові спеціальності. Тому, знаєте, я хочу сказати, що для всіх болить те, ну зараз тяжко повірити в слово, тому що кожен з нас був багато раз обдурений. Але насправді болить і управління освіти, і обласну раду, і обласну адміністрацію. Та ситуація, ми стали заручниками певної ситуації. Але те, що сьогодні голова адміністрації сказав, це теж є виклик для директорів закладів профтехосвіти. Тобто не тільки вимагати, ми повинні змінити свою ментальність, свій підхід, не тільки вимагати, але бути теж відповідальними за те, що ми робимо, що ми кажемо, що ми... Пані Ганно, я згідний. Позиція. Ми повинні жити в реаліях. Так? Коли йдеться про те, що водночас ми тут неодноразово колись говорили про те, що, наприклад, немає місць для працевлаштування. Водночас є 200 поварів. Так? І ніби пропонують непогану заробітну плату, як для Тернопільщини 7 тисяч гривень – це непогана заробітна плата. І в мене уточнююче питання до вас. Реально в нас є можливість, тобто,
ці фахівці готуються в межах Тернопільської області, щоб їх все ж таки знайти для нашої сьогодні дивізії? Проводяться навчання за 13 напрямками економічної діяльності і 65 професій сільського господарства. Тобто, фактично, в нас можна приготувати спеціалістів тих професій і забезпечити потреби нашої 44-ї територіальної бригади. Сьогодні заклади протиосвіти є виконавцями замовлення. Має бути замовник, який каже, що мені цього треба. І це замовлення має бути не тільки в усних словах на заходах, а воно має бути реалізоване в конкретній угоди, домовленості, замовлення, для того, щоб це готувати. Сьогодні ми говоримо... Пане Андрій, я вас розумію, Андрій, але водночас я знаю ситуацію, ми це робили тут в студії вже таку дискусію. Це не означає, замовлення профтехосвіта працює, але це не означає, що всі ці діти, які закінчують профтехучилище, вони реально працевлаштовуються. Багато з них фіксують те, що вони не працевлаштовані, і це задокументовано, бо вони йдуть на біржу праці. А тоді виникає питання, якимось чином, напевне, теж треба проводити якусь політику директорам на місцях, щоб ми не мали цієї проблеми. Це теж є соціальна проблема, яка є для області. Бо якщо ми витрачаємо великі кошти на підготовку водіїв і поварів, то, якщо не 200, то хоча б 50, ми мали би нашкребти поварів в Тернопільській області для дивізії, яка знаходиться в Тернопільській області. Бригади, точніше. Формування свідомості. Так, будь ласка. Якщо можна, от сьогодні саме 13 жовтня, в переддень Дня Покрови, в Збаражі відбулася урочиста клятва, присяга курсантів. І знаєте, дивишся на цих дітей, і соромно за нас старших. Тому що в дітей очі горять, вони вірять, вони стоять в військовій формі. Їм по 16 років, вони готові вже її захищати. Це наше майбутнє. І така статистика. Минулого року, та зараз є багато дискусій, ми набрали там 9 клас. З 9 класу покинули, які перейшли зараз на перший курс коледжу, вже покинули групу тільки 3 особи. 27 перейшло на перший курс. Вони зараз є сержанти, вони вже будуть командирами взводів і так далі, і так далі. Росія, що ви розуміли, має 150 таких навчальних закладів. В нас 2 пілотних проекти. Ми в даному випадку повинні дорости до розуміння, що це є наша батьківщина, що ми її повинні захищати. І ми сьогодні чули, я розумію, це біль жінки, яка має дітей, яка має господарку, яка хоче жити, яка хоче бути в театрі, в Європі, бути цивілізованою. І вона відправляє свого чоловіка в державу-агресора. Тобто оця наша філософія, що ми їдемо в державу-агресора працювати, можливо, на заводі, який виробляє набої, який вбиває, можливо, наших братів, сестер і так далі, і дітей. Тобто питання формування свідомості. Абсолютно. Це потрібний час. 25 років це руйнувалося. Ми зараз дуже швидко хочемо зразу набрати цих дітей. Не буде цього. Ми повинні до цього дорости. Я говорю за те, що саме якраз професійний коледж посилено військовою фізичною підготовкою, це є оця база, на якій ми будемо готувати вже тих дітей, які будуть свідомо йти. Не просто випадково прийшов і там ставати, на жаль, аватарами дуже часто, а ті, які свідомо йдуть з любов'ю в серці до батьківщини, до своєї родини, батьків, які їм довірили, і вони будуть служити народу України. Наша програма добігає кінця. Пане Олеже, пане Андрію, оскільки профспілки якраз є організаторами цієї акції, які прикінцеві вимоги сьогодні профтехосвітян? Ми сьогодні прийняли резолюцію нашого мітингу про те, що до 25 жовтня вимагаємо погашення заборгованості з виплати заробітної плати і стипендій. Надалі забезпечення фінансування закладів профтехосвіти до кінця календарного 2016 року. Ми теж зобов'язуємо голову обласної державної адміністрації, голову обласної ради, голову обласної ради профспілок їхати у Київ і домагатися лобіювати інтереси освітян закладів профтехосвіти Тернопільської області. В даному випадку в нас з владою одне спільне завдання, аби людям тут, в області, було жити добре. І ми повинні об'єднати зусилля для досягнення цієї мети. В кожного є свої засоби. Влада має важелі впливу, важелі управління. Ми маємо тільки важелі єднання, солідарності і громадської дії. І ще до пана Любомира запитання.
під час мітингу чи пікету йшлося про те, що обласній раді потрібно сьогодні теж вчинити певні дії, узаконити, так би мовити, гроші ніби кажуть, що буде 77 мільйонів, так? Виділено. Але їх можна буде розподілити тільки після того, коли буде прийнято певне рішення в обласній раді, так? І просили це зробити наперед. Ну, в даному випадку наперед це неможливо, тому що ми не можемо поділити тої картоплі, яка ще навіть не посаджена. Отже, в першу чергу, те, що якраз каже пан Андрій Присяжний, спільна нас позиція. Ми не є десь в конфронтації з людьми, з профспілкою. Ми зацікавлені в тому, щоб кошти зайшли, щоб люди отримали зарплату. Ми повинні розуміти з іншої сторони, якщо зараз потреба є професійної освіти, оцих 17 закладів, які фінансуються з обласного бюджету, є потреба 43 мільйони. 77 мільйонів, щоб ми розуміли, це ті кошти, які мають зайти взагалі на область, це покривання і медицини, і екстреної медицини, і також професійних навчальних закладів, потреб. І в кінцевому результаті саме наші кроки мають бути в тому, щоб, ми вже так говорили з Андрієм Володимировичем, може бути рішення комісії бюджетної обласної ради з тим, щоб ці кошти можна було розподілити і вже терміново, щоб вони тільки зайшли в область, і не збирати сесію, а зразу розкинути ці кошти по навчальних закладах, щоб люди... Тобто це можна було зробити і без сесії? Ну, ми будемо свого боку... З наступним затвердженням вже на сесії. Так, з наступним... Можна анонсувати, сьогодні вже підписане розпорядження голови обласної ради про те, що сесія буде 28 числа, 28 жовтня. Тобто це ще є півмісяця. Але зараз кожен день є на вагу золота, тому що справді заходять холода, приходять вже платіжки за комунальні послуги, і ми розуміємо, що це є нагальна потреба. Тобто ми а вимога до 25-го, до речі, жовтня. Так, тобто ми будемо, якщо буде потреба, якщо навіть нам скажуть, що не може бути просто рішенням комісії, ми будемо вимагати, що депутати зібралися, сьогодні гроші прийшли, завтра збираємо сесію і, принаймні, з одним порядком. Так. І, ну, не позачергово, сесія не закрита. Тобто ми збираємо сесію і голосуємо за те, що, щоб ці кошти були розподілені між нашими гуманітарними, в гуманітарній сфері. Гаразд. Тобто ми що, чекаємо 25 жовтня? Так, час ще. Пане Олеже, якщо раптом до 25 жовтня не буде надії на те, що це буде закрито, що будуть робити і профспілки, і освітяни, і обласна рада, і в першу чергу ви як представник профтехосвіти? Знаєте, я думаю, що до крайніх мір не дійде. Думаю, що так і влада прислухається до нас. Я сьогодні їхав сюди на акцію, а наші діти приймали клятву. Я не міг, вони йшли до пам'ятника, я не міг їм в очі дивитися. Тому що мені стидно було, що я їх не годен нагодувати, що я не можу дати їм ту мізерну стипендію 310 гривень, на яку вони чекають, що я їх не можу загріти, тому що ще до сьогодні не включене тепло, що немає таких побутових умов, де би вони могли жити в нормальних умовах. І це є пілотний проєкт, який повинен бути зразковим, де повинно бути фінансування однозначно. Прикуте на більше увагу. Звичайно, це пілотний проєкт. Останні ремарки, якраз саме по Збаражу, обласна рада спільно з управлінням освіти підготувала програму, проєкт програми підтримки саме якраз Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою фізичною підготовкою. І ми сподіваємося, що 28 числа вона буде прийнята. І ми узаконимо і 9 клас, і харчування, і інші моменти, які потрібні саме для нашої держави. Тому що ми не говоримо про Тернопільську область. Ми готуємо саме дітей для держави України. Гаразд. Я усім дякую тоді за участь у нашій програмі. Сподіваємося, що ми 25 жовтня будемо робити сюжет про те, що заробітну плату і стипендії було виплачено, і про те, що фінансування передбачене вже до кінця року. І розроблений якийсь механізм фінансування профтехучилищ на наступний рік. Усім дякую за участь у нашій програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!